31 липня на спортивному майданчику неподалік Мистецьких воріт відбулися відбіркові змагання на чемпіонат України зі стріт-воркаут серед атлетів Житомирської області. Близько 40 учасників зі всієї області, майже, тобто Олевський район, Коростенський, Новоградський і також місто Житомир. В цьому році це третій захід. Було у нас відкриття сезону, потім відкривали спортивний майданчик, тобто це третій захід, але ми не збираємося зупинятись на цьому, тобто будемо далі проводити, популяризувати здоровий спосіб життя. Організатори за допомогою проведення таких заходів хочуть переконати сучасну молодь, що вести здоровий спосіб життя не тільки корисно, а й цікаво. Багато учасників приходять сюди не вперше, адже кожен хоче виступити краще, ніж попереднього разу. В тому році я здобув перше місце і представляв наше місто на чемпіонаті України. В цьому році я прогнозів ніяких давати не буду, так як суперники будуть досить сильні і бажаю, щоб переміг найсильніший і гідно представив наше місто на чемпіонаті України. На турніках, брусах та інших спортивних знарядях і просто на траві учасники фесту демонстрували величезні можливості людського тіла. Кращих з них визначали за складністю комбінацій і частотою їх виконання. Взяти участь у змаганнях приїхав учасник шоу «Україна має талант» Дмитро Чаплінський. Тут зібралися, звичайно, найсильніші атлети Житомирської області, які хочуть показати свої сили, і кожен з них мріє потрапити на чемпіонат України. Переможцю номінації «Силовий фрістайл» буде присвоєно звання чемпіона Житомирської області зі Street Workout 2016. Атлет, який завоює цю номінацію, представлятиме нашу область на національному чемпіонаті, що відбудеться 27 серпня в Києві біля арки Дружби народів. Ольга Багінська, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.